Брак коштів, відсутність роботи за фахом, труднощі у пошуку нормальних умов для життя, соціалізації дітей, психологічні складнощі, нерозуміння специфіки регіону, відсутність допомоги у адаптації, чимало викликів чатують на вимушених переселенців на новому місці. Приїхала з Харкова, приймала дуже активну участь раніше у своєму місті. І зараз хочу підіймати питання культури, мистецтва і в Ужгороді. Втратила час, втратила трошки ресурси, і потрібно встановити, пізнати нову інформацію та познайомитися з містом Закарпаття. Колишній редактор телебачення, Куп'янська телерадіокомпанія. Регіональні. Чи вікова категорія моя, якби сьогодні за границями того, що сьогодні потребує 35+. Там я не вписуюся. Тема сьогодні, особливо людей, які переселені, мають адаптуватися до цієї біди, яка в нас є, або після цього навчитися жити по-новому. І це буде така велика тема, якій би я хотіла приймати участь. Друкована газета районна «Червона зірка», тоді вона ще називалася. Продовжую ту діяльність, яка в мене була до війни. Але було б цікаво, можливо, влитися у ряд журналістів Ужгорода. І взагалі цікаво знати щось нове, подивитися, як змінила журналістика, і, мабуть, знайти себе знов. Аби допомогти релокованим медійникам адаптуватися на Закарпатті, реалізують грантовий проєкт «Вільні медіа-можливості», який фінансується Європейським Союзом. Стикнулись в процесі нашої роботи з тим, що релоковані медійники шукають роботу будь-де. В будь-яких сферах – готельно-ресторанний бізнес, волонтерство, будь-де, але чомусь от не можуть якісно інтегруватися сюди з точки зору професіональної своєї роботи. Щоб їх якісно інтегрувати, дати їм можливості реалізуватися, десь по якихось питаннях, по яких є нюанси, наприклад, незнання економічних, там політичних особливостей Закарпаття, тобто от незнання взагалі регіона, ми їм даємо цю інформацію, ми їм даємо можливості, студія, записи на вулиці, даємо базу для того, щоб вони могли виробляти продукт якісний, хороший, і тут, власне, реалізувати. Два десятка медійників будуть залучені до тренінгів, практичних курсів, консультацій, зустрінуться з експертами. Кейси проєкту направлені на вдосконалення професійних навичок та набуття нових. Використання кар'єрних інструментів, професійної адаптації, пошуку технік роботи, самопрезентації, брендування, а також психологічні консультації, які стосуються зазначених питань – адаптації, комунікації, переживання травми і в більшій мірі самоідентифікації. Досить часто, бо це найближче це питання якраз до кар'єрної адаптації, самоідентифікація, про що я можу зараз. І куди рухатися. Тобто ми говоримо про майбутнє. Да? Тобто це супровід, який забезпечує визначитися грамотно і з індивідуальним власним кар'єрним сценарієм. Після практичної частини учасники проєкту матимуть можливість співпрацювати гонорарно або ж отримують допомогу в організації роботи технічну та комунікаційну для професійної реалізації.